сьогоднішнього дня, враховуючи на те, що депутати не хочуть працювати в сесійній залі, я змушений тому звертатися до депутатів Верховної Ради на предмет того, щоб розпустити той склад депутатів, які у нас є, для того, щоб викреслити, тому що я не маю права, вони байдужі на цей момент. Значить, окрім того, я звертаюся до громади міста Жмеринь, що завтра, починаючи з 16 годин, на протязі чи то години, чи півтора, чи може бути більше, я запрошую всіх жмеринчан прийти на площу напроти виконавчого комітету для того, щоб обсудити ті питання, які у нас сталися з депутатами. Для того, щоб обговорити ці моменти, для того, щоб дати оцінку роботи депутатам, які не хочуть приймати участі в сесійній залі. Зараз я зачитаю імена та фамілії тих депутатів, які черговий раз, це 21 квітня, 26 квітня, 5 травня, 18 травня і сьогодні залишили сесійну залу. Це Березька Оксана Святославна, партія «Свобода». Це Бігас Володимир Дмитрович, партія «Б'юд». Боровський Богдан Ростиславович, «Солідарність». Василий Борис Степанович, «Народна партія». Дубенюк Віктор Романович, він сьогодні пішов раніше з поважних причин. Заморський Юрій Йосипович, «Свобода». Кара Світлана Антонівна, «Наш край». Кожухар Василь Вікторович, «Наш край». Коряк Микола Іванович, «Укроп». Кубай Віталій Володимирович, «Народна партія». Кубай Олександр Володимирович, «Народна партія». Кухар Валерій Миколайович, я прошу пробачення. Кушев Валерій Віталійович, «Народна партія». Молдован Олег Вікторович, «Самопоміч», демократична надзвичайна партія. Мороз Володимир Борисович, «Наш край». Ніколайчук Святослав Володимирович, «Наш край». Осаулов Анатолій Пилипович, «Укроп». Пащук Ольга Васильівна, «Укроп». Вона є. Є. Я прошу пробачення. Ви присутні? Так, я присутні. Все, зрозуміло. Світлак Юрій Степанович, «Солідарність». Сокоренко Юрій Вікторович, «Солідарність». Філатов Олег Володимирович, «Солідарність». Все. Оце ті депутати, які черговий раз зараз залишили сесійну залу. Це ті депутати, які не хочуть приймати участі для вирішення питань для життєзабезпечення нашого міста. Тому ще раз повторюсь, ще раз прошу, шановні депутати, більше інформації ми отримаємо в нашому спільному спілкуванні. Я звертаюся до всіх трудових колективів, я звертаюся до всіх голів партійних комітетів, я звертаюся до тих чи інших мікрорайонів нашого міста. Шановні друзі, викликайте депутатів, нехай звітують, нехай дають пояснення своєї поведінці. Ви є свідками того, які придумують варіанти для того, щоб не профінансувати сьогодні, ось, наприклад, школу, для того, щоб не профінансувати училище. Є ряд інших питань, 18, які були поставлені, то їм то невідомо, то їм то невідомо. Це питання вже майже 2 місяці. За 2 місяці можна було до відома вже взяти і вивчити. І досконало, як ми на пам'ять, як вірш. Дякую всім за увагу.